20 мікрогрантів на суму 40 тисяч гривень у 5 районах готовий надати Миронівський хлібопродукт кожному, хто має гарну ідею для розвитку власного бізнесу. Причому акцент роблять саме на сільському бізнесі, де найвищий рівень безробіття. Ви і так чимало коштів вкладаєте в розвиток села. Чому ще підтримуєте і таку ініціативу? Чому вона потрібна сьогодні селу? Та сьогодні будь-яку ініціативу потрібно підтримувати. А та ініціатива, з якою виступає сьогодні Мироновський хлібопродукт, вона просто геніальна по великому рахунку. В кожному селі є люди, які хотіли б почати якийсь свій невеличкий бізнес, які хотіли б заробляти для своєї родини. І я думаю, що от така підтримка, вона надзвичайно важлива, і вона, ну, і сама ідея по собі геніальна, і дуже важливо, що великий бізнес сьогодні допомагає малому бізнесу, піднімає його, створює оцей прошарок малого і середнього бізнесу. Так що я вважаю, що такі починання потрібно підтримувати. Хоча я вам хочу сказати, що Мироновський хлібопродукт – це підприємство, яке завжди підтримувало і завжди було надзвичайно соціально орієнтоване, надзвичайно соціально спрямоване. І я пам'ятаю, в 2004 році Мироновський хлібопродукт почав працювати у Вінницькій області. Це осінню 2004 року. Вже з майбутнього року вже допомагав сільським радам, сільським громадам, дитячі садки, школи. Надзвичайно багато соціальних питань, які вирішувались для тих сіл, в яких починав працювати Мироновський хлібопродукт. І сьогодні в них є цілі програми, які, де виділяються спеціальні соціальні кошти на те, щоб підтримувати в першу чергу соціальний розвиток села. Але дуже важливий крок не просто підтримувати, не просто дати гроші, а дуже важливий крок, щоб людина відчула, що ці гроші дуже важливі, що вони можуть створити інші гроші, більші гроші. І я думаю, це дуже важливо і дуже правильно сьогодні. Ви ж знаєте, що, от, наприклад, в минулому році Мироновський хлібопродукт виступив на співфінансуванні на тому конкурсі, який проводить Вінницька область, виступив співфінансуванням практично по 38 громадах і навіть в тих селах, де він не працює, і підтримав, і через це співфінансування він отримав і бюджетні кошти Вінницької області, і відповідно це все спрацювало знову ж в цьому році. Тобто це працює і підприємство Мироновського хлібопродукту, і соціальний центр МХП Мироновського хлібопродукту. Тобто це ціла система соціально спрямована на стимулів і підтримок. Але дуже важливо якраз, щоб людина відчула цю підтримку, щоб це не просто було дати кошти. Ці кошти повинні працювати, ці кошти повинні робити нові кошти. Скажіть, у Верховній Раді на часі уже проект про ринок землі, тому що вас підштовхує і МВФ, і... Я думаю, що це все просто поки що розмови. У Верховній Раді цей закон ніяк не пройде, якщо він навіть і буде. І я думаю, що це завчасно сьогодні говорити про ринок землі. Його не буде, Верховна Рада за нього не проголосує, я в цьому впевнений. Я вважаю, що сьогодні надзвичайно добре відпрацьована оренда працює, а не оренда ефективна. І, можливо, колись і виникне це питання, ну не сьогодні. Оренда стимулює сільгоспвиробників підвищувати, да, рівень орендної плати, конкуренцію. За останні роки, за рахунок конкуренції між орендованими землями, наскільки підвищилась конкуренція? Сьогодні досить великі відсотки будуть платитися за паї по багатьох підприємствах, тому що є конкуренція. Але я вам хочу сказати, що навіть сьогодні розглядається в Верховній Раді закон 4355, де я також є співавтором цього закону, про передачу земель запасу і резерву об'єднаним територіальним громадам у власність. Ось це буде прорив. Дійсно, ті землі, які колись потрібно їхати було в Київ, когось просити, якісь взятки давати, сьогодні ці землі, якщо буде проголосований сьогодні цей закон, а він буде в другій половині дня голосуватися, то я думаю, що ми зможемо дійсно об'єднаним територіальним громадам передати у власність ці землі. Чи не запізно він буде? Чи не, вони вже пізно не працюють? Він пізно, тому що спочатку був, якщо ви пам'ятаєте, я також був співавтором 1159 два роки назад, і за цілий рік ми не змогли цей закон проштовхнути. Да. Потім ми, в зв'язку, що цей закон не пройшов, ми зробили складніший закон, він досить складний, 4355, але він вирішує дуже багато питань. Ми вчора на фракції дуже довго дискусували і все-таки вирішили сьогодні виставити його на порядок денний. Я вчора
вчора був на погоджувальній раді, ради цього закону. Це дуже важливо, це важливий крок у не тільки в тій фінансовій децентралізації, яка зроблена в Україні, а в земельній децентралізації. Нарешті український великий бізнес дозрів до того, щоб відкладання грошей у власне виробництво, а відтак збагачення, перейти до інвестицій у людський капітал. Принаймні, таку гучну заяву зробив власник потужного холдингу «Миронівський хлібопродукт». Люди жили тим, що держава їм щось винна, люди жили те, що хтось їм щось не дає, і люди жили тим, що вони живуть погано, тому що погана держава, поганий пан, поганий голова районної адміністрації, поганий губернатор, поганий президент. Добре, все це ми послухали і сказали, слухайте, а вам нащо для того, щоб ви жили краще, оці всі хлопці, яких ви назвали список? У вас є своя територія, у вас є своя земля, у вас є, ви можете робити свій бізнес, ви можете робити бізнес коло нас. Дивіться, ми ж не питали нікого, коли починали МХП, ми не питали нікого, ні президента, ні державу, нікого. Ми почали б робити, ми зрозуміли, що людям ми можемо зробити якийсь продукт, і цей продукт треба зробити правильно, і ми його почали робити. Ділитися готові не лише грішми, що дуже важливо на етапі становлення цього проекту. Давайте ми вас навчимо робити щось таке, що може бути цікаве людям, і ви можете забезпечити себе, своїх колег, своїх близьких і змінити життя навколо себе. Страшний був скептицизм, сказали щось таке якесь, ну дуже було незрозуміло, тому що всі розуміли, що є якась велика компанія МХП, Миронівський хлібопродукт, яка повинна всім прийти і дати. Ми сказали, слухайте, ми вам можемо дати вудку, ми можемо вас навчити ловити цією вудкою. Мало того, ми можемо бути вашими менторами на довший, на якийсь період часу, до тих пір, поки ви вже не навчитеся гарно ловити рибу. Менторами – це підтримувати або фінансово, або підтримувати замовленнями, або підтримувати, скажімо, додатковими зв'язками які, або підтримувати в кінці кінців, саме головне, нашими вміннями, знаннями, тим, що ми можемо сказати, як ми можемо зробити. Починаючи від мілкого підприємця, який людина, яка вчора втратила роботу по тій чи іншій причині, яка не поїхала до Польщі. Але вона вміє робити щось, в неї якась є ідея, в неї немає грошей, вона не розуміє, як взяти гроші в банку. І ми сказали, слухай, як в тебе є ідея, і вона розумна, ми тобі допоможемо, ми профінансуємо цю ідею, але ти повинен нам продати цю ідею. Ідею підхопила регіональна влада, хоча її місія поки не зовсім зрозуміла. Адже холдинг дає від 40 тисяч гривень для відкриття власної справи на селі. Щасливчиків буде тільки 20. Хоча Юрій Костюк не виключає, що оплотить цікаву бізнес-ідею за будь-яких умов. Ця ініціатива має йти від людини. От вона замучилась там сидіти, вона бачить, можливість така є, а вона не знає, як зробити. Ми можемо йому допомогти порадою і оформленням. От дивись, подивися на оце, а давай глянь на оце, а давай ми ту юридичну форму оформимо таким чином. Отут для нас це найменша проблема. Але написати йому бізнес-план, що ти йди туди, бізнес-план він має зробити сам. Ідеолог бізнес-плану він. Партнером проекту «Село. Кроки до розвитку» стала і громадська організація «Стіна». Саме через її канали ширитиметься вся інформація про конкурс. Тут радять не боятися сміливих планів та ідей, адже усі колись починали з малого. Підприємець, який є власником великої торгівельної мережі, має декілька супермаркетів, який розпочав свій бізнес, маючи стартовий капітал $300. А ще у одного підприємця з нашої області, який володіє достатньою кількістю нерухомості в нашій області. У нього такий висить в рамочці рубель радянський і 60 копійок. Та надпись така. З цих грошей розбудувалася наша фірма. От, підприємці – це дуже активна частина нашого суспільства. І вони створюють щорічно більше 200 бізнесів, тобто щорічно народжується 200 нових бізнесів, яких ще
не знали до цього інші підприємці. І ми вважаємо, що даний проєкт, він якісь яскраві бізнеса нам покаже, тому що, як приклад минулорічних проєктів, профінансували підприємця, він зробив теплицю і зараз вирощує гриби трюфіля, які постачає на європейський ринок. У проєкті можуть взяти участь ті, хто планує відкрити власну справу в Тульчинському, Тростянецькому, Гасінському, Першицькому та Немирівському районах. Саме тут веде бізнес Миронівський хлібопродукт. Філія холдингу «Вінницький бройлер» в Ладижині активно підтримує соціальні ініціативи селян, тож і ця не стане винятком. Які кошти ви вже вклали у розвиток села? Я знаю, що це щороку і ці суми зростають. Я можу прозвітувати про минулий рік, тому що він закритий і є певне бачення. Підсумки вже є. Підсумки є. Значить, зона відповідальності того підприємства, де працюю саме я директор відокремленого підрозділу птахофабрики «Вінницький бройлер». Завдання – це будівництво цього комплексу птахофабрики і всіх поміжних підприємств. Значить, у нас Тульчинський, Тростянецький район і місто Ладижина. Значить, за минулий рік ми безпосередньо вклали в цей регіон 20 мільйонів і ще мільйон на місто Вінницю. 10 мільйонів – це місто Ладижин. І там близько 5 мільйонів Тульчин і Тростянець. Значить, ми не просто вкладували, а виробили певну систему, тобто, щоб це було прозоро, тобто, яке промислове навантаження, скільки й коштів. І коли ми в кінці року підвели підсумки, то різниця між Тростянецьким і Тульчинським районом вийшла 100 тисяч. Я навіть сам не сподівався, що ця система настільки буде справедливо спрацьовувати. Тобто, на Ладижин більше навантаження, там вдвічі більше Тростянець. Значить, ми направляємо лист на сільську раду, там на міську раду і пишемо, що ми в цьому році готові вам профінансувати таку-то суму коштів. А вони вам дають свої пропозиції? Прохання дати пропозиції на що? Вони пишуть перше, друге, третє. Ми потім допомагаємо громаді своїми спеціалістами оцінити вартість. Потім я особисто був присутній там на зборах, на сесіях, на різних. Тобто ви вивчаєте громадську думку, наскільки ще люди підтримують, дать ті чи інші почати? Залучаємо не лише як там, скажімо, інтелектуально, що вони хочуть. Потім ми вирішимо, що перше, друге, третє. І мета, щоб громада приймала участь в цьому проєкті. Тобто, на умовах співфінансування? Ні, руками. Ідеальний випадок, коли в нас вийшло, це Заозернянська сільська рада Тульчинського району. Там в сільраді два села Василівка. От ми, наприклад, даємо їм доски, вони виходять з селом, ставлять забор. Ми даємо фарбу, вони виходять, фарбують. От таким ми чином йшли, щоб це була не просто дали гроші і відстаньте, а спільна праця. Це виробляє іменно ці партнерські відносини. Це, мені здається, і людям цим здається, що так повинно бути. В цьому році ми почали також цю програму. Скільки вийде цих коштів, однозначно це буде не менше. А підсумки підведемо. Крім того, що ми даємо на населені пункти, ми отримуємо два дитячих садочки в Ладижині повністю. Це за минулий рік склало близько 5,5 мільйона гривень. Повністю. Що значить отримуєте? Зарплата, вода, газ, тобто повністю всі ці платежі. Да, це була домовленість нашого власника компанії Юрія Анатолійовича з мером міста, що раз ми заходимо, багато людей приїжджає, щоб допомогти місту, тобто і вже декілька років ця програма діє. Крім того, ми всі програми співфінансування, як казав Микола Іванович Кучер, ми прийняли участь, також не лише ми там дали кошти, ми допомагали, мої фахівці допомагали її написати, потім втілювали, там, наймали підрядників, там, контролювали якість роботи, там, провіряли ці акти. Тобто ми постійному. До речі, в цьому році вже дуже, скажімо, такий крок ділили екологічні кошти в області. І село Михайлівка Тульчинського району виграло грант 1 300 000 гривень на відновлення ставка в селі. Уже цей проєкт виграний, там наше співфінансування 250 тисяч і, скажімо так, інтелектуальна частина. Крім того, у нас плани, щоб ви знали, що ми вже робимо.
Через місяць ми відкриваємо парк, сільський парк в селі Клебань Тульчинського району. Відкриваємо спортзали в селі Оляниця і в селі Лукашик. Тобто ми вже закрили якісь нагальні проблеми і зараз вже перейшли на інший рівень. Локальніший. Так. Да. В деяких селах в них співпраця ще не дійшла до цього. Ми там більш необхідні речі робимо. Наприклад, в минулому році ми зробили водопровод в селі Михайлівка, в селі Василівка Тульчинського району. Пооткривали їх, тепер з водою. В планах в цьому році село Маньківка, Тульчинський район, село Оляниця, Тростянецький район. Ну, щоб ви розуміли, це мільйонні проекти. От. А безліч там якихось дрібних речей, наприклад. Навіть не рахуєте, да? Так, у всіх наших населених пунктах, де є наші об'єкти, ми на 1 вересня купили в перші класи парти і меблів. Всі перші класи. От. І це, я думаю, що ми будемо так продовжувати. Тобто ці діти стануть на рік старші, а ці нові ми вже купимо. Да, і так ми будемо йти. Тобто це не на один день. І я скажу, що особисто, ну, за ті, скажімо, багато професій, які я прийшов, оця частина мені в житті зараз найбільше подобається. Коли кажуть там побудувати будинок, там посадити дерево, то якраз зараз оця програма МХП, вона мені дає змогу багато побудувати будинків, водопроводів. Щось залишити після себе. Так, да, так. Да. Я, чесно скажу, я не просто працюю на роботі, ну, мені подобається. Є різні думки у людей, ну не може бути, щоб всім все подобається. Але більшості подобається, очі горять, і мені дуже приємно розвивати це направлення. Змінювати на краще. Я думаю, що якщо більше людей будуть приєднуватися в цей рух, щось робити подібне. Більше бізнесменів ви маєте на увазі. І бізнесменів, і позитивних людей, які там живуть, щось там прийде з нами, щось покрасить забор, то оце є якраз запорука успіху нашої країни. Пообіцяв власник не згортати впровадження другої черги птахофабрики в Ладижині, при цьому врахувати громадську думку і скоригувати екологічну складову. На жаль, є екологічний рекет в країні, який нічим не відрізняється від того рекету, який був в 90-ті роки, який є сьогодні політичний рекет, популізм. Тому що сьогодні приходять компанії, приходять в тому числі Юрій Анатолійович, не зовсім коректно про ці речі говорити, і кажуть, або ви платите нашій організації, ми вас не будемо трогати, або ми, значить, починаємо піднімати народ. І я вважаю, що в цій частині отакі проекти, які і угода, яка сьогодні підписана, є дуже важливою, тому що ми всі з вами разом повинні виходити із того принципу, з яким ми жили дуже багато років, мінімум політики, максимум економіки. Ми всі хочемо жити в багатій країні, ми всі хочемо отримувати велику заробітну плату, ми хочемо мати високі соціальні стандарти, а це можливо зробити тільки за однієї умови, коли дуже активно буде розвиватися і впроваджуватись сучасні інноваційні технологічні економічні проекти. Тому питання екологічної безпеки, мені це приємно сказати, що вони є надзвичайно важливими для миронівського хлібопродукту. Я можу сказати, що в свій час я був долучений ще до роботи в Верховній Раді, до проєктування, до формування інженерної концепції, до будівництва проєкту, який є унікальним в Україні на сьогоднішній день, будівництва біогазового комплексу в Дніпропетровській області. І таких декілька проєктів сьогодні миронівський хлібопродукт планує побудувати в Україні, в Вінницькій області, і в такий спосіб зняти будь-які натяки на будь-яку екологічну проблему, які там на сьогоднішній день, якими можна спекулювати. На шантаж ми ніколи не велися, і шантажом працювати ніколи не будемо. Як правило, шарлатани або злочинці від політики стараються маніпулювати цими людьми, їхньою невізнаністю, але коли ти йдеш і доносиш людям ідею, ви ж подивіться зараз, ми не пішли, не купили людей, ми пішли їм розказали, як буде, ми пішли, показали, як буде, повезли тих, хто сумнівалися, повезли і показали, що це і як воно діє, все, що їм розказують, давайте, ми кажемо, дивіться, що не так, вони кажуть, вода не така, я кажу, ніяких проблем, вода не така, автобус без розставте. І зараз дивимося, прямо зараз їдемо на водоочисну станцію і беремо аналіз води із річки і беремо аналіз води, яку ми кидаємо в річку. Все, ніяких проблем немає і їдемо тут же будь-яку, кажіть, яку лабораторію, їдемо і беремо аналізи, здаємо цю воду на аналізи.
Меморандум про співпрацю у рамках мікрогрантового проєкту підписали і пообіцяли не затягувати організаційний процес. До речі, на питання, чи планує Юрій Косюк бути в долі з генераторами бізнес-ідей, запевнив ні в якому разі. Мовляв, зосередиться винятково на благодійних аспектах.